Слышно меня? Всем добрый день. Меня Саша зовут. Я работаю в соцсерве программирую на Java. Я немного хочу рассказать об одном фреймворке, о котором недавно узнал. Так получилось, что я вызвался немножко помочь одному проекту. И сейчас расскажу, чем это закончилось. Так, начну вот с чего. Вот я продолжаю тему Spark. Ну, понятно, что найти на API это скала, потому что, собственно, он сам на скале написан. Кроме того, еще активно все пользуются Python, поскольку дата-сайентисты, которые вот как раз придумывают всякие алгоритмы обработки данных, как раз на Python любят программировать. Ну, понятно, это еще и Java, и еще и R. Да? Кого тут обделили из программистов? Дотнетчики. Ну, к сожалению, правда, тут я ничего по этому поводу не могу сказать. Кто? О, Node.js, да? То есть, зачем вообще нужен вот разработчикам Node.js Spark? А? Ну ладно, это... Ну окей. То есть... Действительно, JavaScript, то есть... А есть, кстати, разработчики на Node.js здесь присутствующие среди нас? Что с... Окей. Хорошо, ну давайте представим такую ситуацию, что есть, ну, может быть, уже какое-то готовое приложение на Node.js, он очень популярный, модный, все его там хотят заюзать, тем более, если... Я классный JavaScript-программист, я ж могу не только фронтенд, но и бэкенд на ноде написать, и будет все хорошо. Но все хорошо, когда у нас есть реляционка, мы там обычным SQL с ней работаем, и тут вдруг опять дата резко стала big data, и надо Spark срочно сюда прикрутить. И как в этом случае вообще поступить? У кого какие варианты решения? Есть у нас нода, и нужно оттуда забирать со Spark. То есть, грубо говоря, писать код для Spark, находясь в ноде. Ну, как вариант. Понятно, что можно какой-то там REST API заюзать и так далее, но вообще какие еще у кого идеи есть? Там же можно накинуть все, наверное. Вот в том-то и дело. Что для native script, который может помочь? Вот. Так, то есть, оказывается, есть надежда у JavaScript разработчиков. Ну, один из вариантов. Это вот такой фреймворк EclairJS. Он относительно новый, он на самом деле еще в инкубаторе даже находится. Войдет он вот в этот стек или не войдет, еще непонятно. Все зависит от того, как там его будет контрибьютать. Они, кстати, активно ищут там контрибьюторов. То есть этот фреймворк позволяет писать код на ноде, взаимодействовать со Спарком. Причем, ну, сейчас посмотрим приблизительно, как оно выглядит. То есть моя задача была посмотреть, насколько вообще эта штука работает. Забегая вперед, скажу, что в принципе работает. Но пока она выйдет из инкубатора, я думаю, там продакшн не стоит пока использовать. Ну, много там еще есть нюансов. Окей, дальше. То есть... Node.js довольно популярный веб-фреймворк сейчас, да? Я не буду там преимущества и недостатки называть. А с другой стороны, Apache Spark сейчас хотят использовать для Big Data аналитики. Но, к сожалению, вот так нативно Spark не поддерживает JavaScript, и вот как уже Дима упомянул, приходится городить всякие там коннекторы и так далее. То есть как-то контекст получать непонятно какими путями, но, в общем, это отдельная история. Вот есть одно из решений Apache Cepelin, который уже Дима упомянул, да, который позволяет чуть-чуть эту проблему решить, либо какие-то REST API. Ну вот, немножечко по поводу сам фреймворк. Так, в двух словах, если кто заинтересуется, решить попробовать эту штуку, есть там два старых репозитария, один новый. То есть изначально там, когда они, это было два разных проекта, серверная часть и клиентская часть. Потом они слили все это в один репозитарий, то есть там внутри и серверная, и клиентская часть есть только в отдельном репозитарии. Это все под Apache лицензии, open source проект.
есть удобно, то есть есть докер-контейнер, который позволяет, не особо заморачиваясь, у вас это локально развернуть и потестить, посмотреть, как оно работает. А по поводу версии, которая сейчас поддерживается. То есть изначально версия 0.1 она поддерживала Spark 1.5.1, потом вот серия версий до 0.7 это только 1.6.0, и вот последняя там версия, она 0.10 в мастере. Но вот начиная с 0.8 версии, якобы уже есть поддержка версии 2.0.0. В принципе, сразу скажу, что я пробовал даже собирать вот эту штуку из сорцов, вот эта версия 0.10, и без нюансов не обошлось. Почему? Потому что она внутри себя еще использует такой Apache Story. Может быть, кто-то слышал? Да, Apache Story — это... Ну ладно, давайте не буду забегать вперед. Сейчас вот что. По поводу фич, которые сейчас поддерживают. Здесь написано partial support. Но дело в том, что я так... Ну это, видать, перестраховаться. Вот что, если что-то не работает, то ну, это же partial support. GraphX пока не поддерживается, но где-то там в родмапе у них есть. То есть, ну, видать, если контрибьюторов найдут, то, может быть, и будет и GraphX. Ну, GraphX, кстати, если кто помнит, он тоже, вот, когда появились там возможность там на Python там программировать и так далее, то он тоже изначально не поддерживался, а потом только с приходом датафреймов, там, граффреймы, по-моему, когда появились, там тоже появилась возможность на Python писать для работы с графками. Окей. Так, в общем, как примерно так хай-левельно это выглядит? То есть у вас какой-то, ну, собственно, клиент для вашей ноды, то есть вот, есть у вас приложение, которое крутится на ноде. И, ну, например, чего-то это приложение визуализирует, используя, ну, к примеру, какая-нибудь штука, D3JS, которая отрисовывает эти данные на каких-нибудь там графиках, там, инстаграмах и так далее, да? Но вот это само приложение, эти данные откуда-то должно забирать, да еще и, скажем, эти выборки формировать в зависимости от того, что там на UI будет выставлено, ну, так, более-менее. Вот это приложение, ну, есть две части, есть EclairJS Node, это, скажем, такая клиентская часть, которая, грубо говоря, это либо, которая подключается в ноду для того, чтобы получить Spark контекст. Но сама эта либо, она еще работает с серверной частью. EclairJS на что? Ну, это сейчас они немножко переименовали, просто EclairJS сервер он называется. Между собой они общаются, и вот эта серверная часть используя такую штуку, как Tori, и уже работает со Spark. То есть получается таких две промежуточных, два слоя промежуточных. Сразу момент, который я сразу столкнулся, внутри себя, вот они используют наш, он это JavaScript-движок джавишный, который появился в 8-й Java только, если кто знает. Поэтому если вот есть у вас там какая-нибудь клаудеровская VM, где, ну, CDH-ная, то там у них по умолчанию Java 7, и надо сначала Java эту заапдейтить, чтобы эта штука заработала. То есть там требуется Java 8 версий, 8.7, по-моему, 8.7.0 JVM. Ниже, то есть 7-я не поддерживается по причине отсутствия вот этого JavaScript-движка, который встроен в Java. Так, кроме того, вот это, дальше, пройдемся. Вот этот проект Apache Story, он, кстати, тоже находится в инкубаторе пока. Текущая версия, которая есть в мастере 0.20, как так, вот, она позволяет прикрутить к Spark'у, например, Jupyter. То есть вот iPad, то, что раньше было iPython ноутбук, да, потом этот проект чуть переродился в Jupyter. Ну, это по большей части Python разработчики его используют, там
Так вот, сам по себе Юпитер, он, у него есть такая штука, как понятие, как kernel. То есть вы можете туда запихнуть kernel, и этот Юпитер ноутбук позволяет, например, писать код на скале и запускать его на Spark через этот веб-интерфейс. В данном случае это позволяет писать код на JavaScript вот в этом Jupyter ноутбуке и запускать его на Spark. Внутри себя, ну, то есть, грубо говоря, high-level это такая, что-то вроде, с точки зрения разработчика, выглядит как обертка над Spark, ну, над классами, с которыми вы работаете в Spark. Да. А что робить цей Apache Story? Это вот kernel для Юпитера, то есть внутри себя он... Да, промежуточная прокладка, то есть у него есть... вот у меня есть на последнем слайде, давайте, если не забуду, я покажу примерно. На самом деле я не особо вникал там в внутренности, мне моя задача была просто high-level поинвестигировать вообще, что оно такое и как его собирать. Так, это где можно найти репозитарий с гита, как установить это все. То есть, в принципе, за 5 минут докер-контейнер поднимается, и можно попробовать какие-то примеры. Там их достаточно много, в том числе там есть много примеров с использованием mllib, ну и там, и Spark SP. В частности, вот как выглядит код, написанный на JavaScript для Spark. Вот что он вам напоминает? Вот, да, что-то такое. В принципе, я не думаю, что, ну, скажем так, если есть уже какой-то готовый application, который работает с обычной реляционки, ну, на ноде, например, да, вот сейчас есть у нас уже все готово, графики рисуются, только данные затягиваются с реляционки. То есть у нас есть какие-то SQL уже запросы готовые. В большинстве своем эти SQL-запросы это какие-то там джойны, growby, то есть что-то, какая-то агрегация, чтобы на каких-то гистограммах там посмотреть сводную статистику. Ну, понятно, что есть какие-то нюансы. То есть это пример работы с RDD, но мне было именно интересно... Давайте так вот пролистаю и покажу, как выглядит. То есть это как раз код, написанный на... JavaScript, запущенный в Юпитере через вот эти вот все прослойки. Вот, кстати, он со Spark 2.0.0 работает. То есть вы в ноде можете писать вот такой вот код, и он вам будет вытягивать, ну, грубо говоря, если у вас есть уже какие-то готовые селекты, они там не слишком там супер навороченные, то можно, используя Spark, получать эти все штуки, и вы получаете, по сути, JavaScript-овый объект, который там можете уже визуализировать там, на том же самом .3.js, либо еще там, на каких-то там JavaScript-овых, красивых, контендовых штучках. Так, теперь вернемся назад. Это Юпитер. Вот как раз есть для него kernel Apache Story, который у него там есть, скажем, у Юпитера есть свой Юпитер kernel протокол, который позволяет делать для него вот эти kernel. И по сути Story это вот такая вот обертка, которая внутри себя работает со Spark, а снаружи с Юпитером. Например, да, и по поводу версии, то есть то, что сейчас находится в мастере, на гите, это уже поддерживается работа с версией 2.0. Сама версия там 0.20, по-моему, как-то так. Версия, которую можно затянуть готовую собранную уже, почему-то так получилось, что она в версии 0.1.8, по-моему, как-то так, и она поддерживает работу со Spark 1.6. Поэтому, когда я первый раз попытался все это собрать, то EclairJS я собрал с мастера, думаю, а что я буду три сам собирать, я его затянул, в итоге он оказался не той версии и ничего не заработало, то есть мне пришлось и Apache 3 тоже собирать из сорцов, тогда получил, ну, я получил поддержку версии Apache Spark 2.0.0. Окей, так, это примерно как выглядит код на скале, написанный в этом Юпитере. Так, кстати, кто пробовал вот на скаловский код в Юпитере запускать? Нет?
возможность. Ну вот, оказывается, есть такая возможность. Так, это тоже, ну, не то же самое, похожая штука на JavaScript. То есть вы создаете Spark контекст, там, ну, это пример с помощью RDD, там можно какую-то фильтрующую функцию написать. И посмотреть на результат, вот мы получили там 4 элемента, которые больше 5. Да? Вот более сложный, который я уже показывал пример. Ну, в данном случае я датафрейм создаю вручную, просто у меня есть какие-то данные, локально их зарегистрировал таблицу, запустил Spark SQL и получил результат, вот оба, все работает на JavaScript. Я беру этот же самый код из Юпитера, создаю JavaScript-овый файлик тестовый, все это запихиваю в ноду, думаю, сейчас класс, все заработает, и не работает. Долго я думал, оказывается вот что. Есть такая штука в JavaScript, как promise. Кто-нибудь в курсе, да, что это такое? Так вот, например, ряд функций, в том числе такая, вот тот же самый register temp table, он возвращает promise, и он асинхронно отрабатывает. То есть вы его запустили, вот как-то в этой штуке все работает, а я смотрю, запускаю в ноде, получаю ошибку, что такой таблицы нету. Хотя я перед этим register temp table вызвал. Начал разбираться, оказывается, вот как нужно код писать. То есть нужно подождать, пока эти темповские таблицы создадутся, и вы сможете тогда уже SQL с ними работать, с Spark SQL. То есть, ну, в принципе, можно писать, эта штука работает. Периодически у себя на локальном, ну, я это все на VM-ке запускал, поэтому несколько раз я получал out of memory error, но я связываю тем, что у меня там, получается, много очень всего запускалось, и всего 4 гигабайта оперативки, ну, видать. То есть я воздержусь от комментариев, насколько эта штука стабильна, но в продакшене, наверное, еще, тем более это в инкубаторе проект, наверное, не стоит. Но поэкспериментировать, кому это интересно, конечно, можно. То есть код превращается вот в такую штуку, где у вас куча промисов, куча вот этих ветвлений, там, пошло, не пошло, это, наверное, сигнал, что пора закругляться. Да? Ну, вообще, вот так, как у вас впечатление? Велосипед. С параллельными колесами. Нет, даже... Вот если вы решите свой велосипед изобрести, то знайте, его уже сделали. Да. Да. Ну, да, когда high-level, например, на так, то есть вот этот JavaScript-овый движок, который появился в 8 Java, он тут используется. Обратно, вот да. Нет, так тут же как раз в этом и идея, что у вас есть уже Node.js приложение, которое как бы уже все там работало, и тут вы хотите вместо реляционки перейти на Spark. И, скажем, это способ, как мой, как сказать, велосипед, который позволяет как-то вот так добиться эффекта как бы визуального, что вы на JavaScript работаете со Spark. Ну или как JavaScript программистам прикоснуться к пигдать. Почти что напрямую. Да. Окей. Значит, смотрите, вот как оно примерно так получается. То есть есть ваш Node.js application, который работал через этот EclairJS Node API. Сам по себе он поднимает Jupyter JavaScript JS сервис, который через веб-сокеты, то есть вот этот такой код, он превращается вот в что-то, в JSON-подобный какой-то такой код, да? Он попадает на Jupyter Kernel Gateway, а он уже работает с Apache 3 через их вот там протокол ZeroMQ, может быть, кто-то слышал такую штуку. Вот. И этот Apache 3 уже через
опять же, кучу всего прокладок, уже поднимает Spark контекст, и все эти джобы как бы сабмитятся на Spark. Вот. А кто драйвается и EclairJS проект? Драйвы, ну там я видел упоминание IBM, но я так... Ну там есть, вспоминаете, вот на Блюмиксе там IBM, сопушится, допустили, что такое. Есть группа в Slack, контрибьюторов. Они, кстати, активно ищут, так что если вот есть возможность прославиться. Так, я думаю, что я воздержусь. Я хотел демонстрацию сделать, но думаю, что это опасно сейчас. Сейчас все упадет. Вот это, да? Вот. Велосипед такой. Ну, на самом деле, я не сильно вникал в подробности внутри реализации. Моя задача стояла вообще донести информацию, что вот есть велосипед, не вздумайте свой изобретать, подсаживайтесь сюда. Да. Если есть заинтересованность, то есть, в принципе, если кому-то это интересно, я могу еще в нашем комьюнити сделать демонстрацию онлайн, показать, как я поднимал. На докере оно, в принципе, легко все запускается. Я еще это пробовал ставить вручную все из сорцов на убунтовской виртуалке, то есть без докера, как бы на, скажем, на куске живого проекта. Ну, так, чисто попробовать. Поэтому, кому интересно, может быть, там, отметьте галочку, я еще попробую какую-то демонстрацию сделать. Вот. У меня, в принципе, на этом все. Я готов ответить на вопросы, если смогу. Велосипед работает только вот в такой шаске. Ну как сказать, есть возможность придумать какие-то штуки там через REST API, там вот есть через еще какие-то вещи, но если эту штуку начали изобретать, значит, это кому-то нужно. Вот, есть application, написанный на JavaScript, и фронтенд, и бэкенд. И туда нужно прикрутить Spark, особо не заморачиваясь. Вот эту магию делает эта штука. Вот и все. То есть вы используете Spark SQL, ну и почти что взлетело. Да. Вот. Я не думаю, что мерение перформанса на виртуалке, на макбуке будет особо о чем-то говорить. Поэтому, если будет возможность как-то попробовать это развернуть на каком-то хотя бы тестовом кластере, чтобы прогнать тест и реально посмотреть, ну, это было бы интересно, по крайней мере. Поэтому, если интересно, можем... Окей, еще вопросы, да. На самом деле я даже видел один из бенчмарков, я его не стал здесь приводить, вот где-то там, ну, вот если вы посмотрите видео Spark Summit 2016, там есть один доклад по EclairJS, но он там тоже очень-очень халевельный, вот наподобие такого же, поэтому, ну, там по бенчмаркам ничего не было. Еще вопросы? Вот как раз тут приходит на этот Jupyter Kernel Gateway JSON. Я основываясь на предыдущем слайде, даже покажу, как он выглядит. Вот так. То есть, грубо говоря, это код, обернутый JSON. То есть он, по сути, вот врапает он уже где-то вот здесь, вот аж. Не сразу. Так, еще вопросы? Так, спасибо за внимание. Thank you.
Не, уже руками махать. Дякую, так, і не з робочі, ні, правильно дуже, не затягнув. Не робочі. Не з напівленого дня. Apache Kudo, доводилось комусь працювати, бачите? Ні. Говорити різні вернити, ніж вони будуть відправляти. Що таке Kudo? Kudo — це така антилопа. Ну, ще одна антилопа з зоопарку Хадупа. Я думаю, що з Хадупом багато з вас працював. Знаєте, ще які антилопи є в зоопарку? Так. Є ще імпала. Вони разом дуже швидко бігати і скакати. Окей, добре. Тоді чому Kudo? Там Kudo — це якби нова розробка в сфері сториджу даних, так? І ну, чому Kudo, якщо вже є багато хороших сториджів? Я думаю, що доводилось працювати вам або бачити, чути такі сториджі, як от паркет, Сашко розказував, так, сьогодні, паркет, ORC файли, які разом з імпалою, вони покривають велику частину в сфері аналізу даних. Але значить, яка їхня основна така функціональність ключова, це є скан. Тобто це аналітичні сценарії типу Data Warehouse, коли в нас є велика база даних, і нам треба аналізувати великі об'єми даних. Значить, з тим значить, класно справляється така штука, як паркет разом з імпалою. Значить, це коли нам треба великі скани. І з другої сторони, значить, коли нам треба random access, доступ до конкретного рядочка, і не тільки доступ, але його модифікація, тобто update, delete, значить, цього ми не можемо зробити в пакеті. Якраз добре, сьогодні була така хороша презентація, інтро, а були воркараунди по роботі з logic engine dimensionами. Основна причина тих воркараундів була те, що значить, от немає random access в таких в такій зв'язці, як пакет. Значить, коли треба random access, є такі круті штуки, як HBase і Cassandra. Та це є такі свого роду key value storage. Та? Тому що там основна ключова концепція це є, значить, дані характеризуються ключем. Тобто все, що я по ключу, я можу дуже швидко дістати рядок, відповідно зробити з ним там відповідну операцію, запхати назад, так? Тобто ключ, і ну, обидві ці сториджі мають також колонки, але я не можу робити ефективного скану колонки, ну, тому що це ну, так за дизайном, так? Значить, і, значить, є також відома, значить, підхід до архітектури, так званий лямбда, так? Тобто, якимсь чином, коли ми комбінуємо ці два підходи для того, щоб отримувати, ну, покривати різні use case, різні сценарії аналітики. А, тобто, з одної сторони, ми частину, коли нам потрібен real-time, значить, швидко запихаємо в якийсь storage, який, типу, там, Cassandra чи HBase, який можна це швидко зробити в real-time. І з другої сторони, ми саппортаємо ці великі батчі, значить, аналітичну історію, так, витягнути, тоді ми, значить, кладемо це в інший сторіч і ми їх комбінуємо. Але проблема, що, звичайно, що коли ми маємо таку архітектуру, вона є складна і має, звичайно, свої ну, плюси, це зрозуміло, але недоліки, так, тобто її важко саппортити, значить, треба дані тримати синхронізовані, що є важко зробити. Ну і ті недоліки, які я вже трохи згадував. Та з одної сторони ми не можемо нічого там апдейтити,
або можемо через такі workaround, так? Які були сьогодні описані. І з іншої сторони Cassandra і HBase. Не знаю, хто працював з Cassandra або HBase. Ну, ви знаєте, що це, які в них є недоліки, так? Ну, один з таких недоліків з точки зору аналізу даних, так, це є те, що вони є query specific. Тобто я можу задизайнити, ну, зробити хорошу модель, наприклад, в Cassandra чи в HBase, але яка мені буде віддавати дані дуже швидко, якісно, але вона буде покривати певний тип запитів. Та? Тобто я дизайню так звану таблицю, як вона там може трошки інакше називатися, під якийсь запит, query. Вона може бути аналітична query, але вона має бути конкретна. Якщо я хочу подивитися дані з іншої сторони, я це вже не можу зробити. Та? Ну, точніше, можу, але це буде перформанс killer. Значить, от в такому зоопарку з'являється новий звір, який позиціонує себе як happy medium, тобто щаслива середина. І, ну, тобто зараз якраз такий етап, вона виходить з інкубатора, буквально місяць назад з'явилася перша версія. Та, тобто вони її релізнули під страта конференцію. Це така відома світова конференція, де авторитетно, так? Значить, вискакує такий новий звір, який називається Apache Cool. Тобто Caldera також інвестує дуже багато цей продукт. Значить, він покликаний закрити такий ніби gap, та, який є між цими двома свого роду антиподами. Тобто, з однієї сторони, це є column store, десь поруч storage, який схожий на паркет. На паркет. Ну, розробники кажуть, що типу, там, в них взагалі був такий goal, щоб бути не повільнішим, ніж в два рази від паркета. Хоча є зараз постають різні там порівнялки, TPCH, якщо ви чули, може, є таке порівняння, коли якісь сценарії доступу даних є однакові, та, і використовують різні енджини під низом, щоб порівнювати, який краще. Ну, я доволі скептично ставлюся до цих порівнянь, тому що кожен вендор завжди ті порівняння під себе якось підтесує і для маркетинг-матеріалів використовує. Та? Ну, але тим не менше є такі порівняння, що фактично CUDA і паркет, вони є майже ідентичні. Та? По перформансу TPCH це є сценарій роботи з аналітичними базами даних з Data Warehouse. Та з іншої сторони, CUDA має, тобто це є такий column store storage, з іншої сторони він також має, значить, схожий до HBase та Cassandra, тому що він є, значить, таблички мають ключі. Ну, ми ще про це поговоримо, і можна по ключу робити write операції. Це окей, є якісь питання? Так, по часу. Мене доки, щоб я собі орієнтувався? Що складається CUDA? Building block. Ну, насправді, якщо так коротко, це, ну, основні концепції дуже такі нагадують класичний реляційний сторідж бази даних. Так? Тобто складовими частинками є таблички. Таблички складаються з кінечної кількості колонок. Ну, тут чому таке зауваження? Тому що хто знає, що HBase і Cassandra там фактично можна до безкінечності кліпати колонки. А, ну, тут ні. Тобто тут більше як класична базина. Значить, колонки мають типи, а це не просто binary, так як HBase, а можна розподіляти там. Такі досить поширені, так, як integer, string, boolean, float. Ну, насправді, там лише в кінці є про слабкі сторони CUDA. Ну, насправді, хотілося б тут більше, так, ми вирішили це поговоримо. І ключова також фіча CUDA, що є primary ключ. Primary ключ – це якраз схожий з тим типом сториджів, які є keybase, так, як keybase, Cassandra чи інші key value store, тобто завжди є ключ,
він є унікальний, він інфорсується. Тут якраз є різниця з паркетом, хайвами і іншими цими сториджами. Там навіть якщо, ну, чи іншими схожими речами, інколи буває, що constraint формально оголошений, але він не enforced. Та? Ти можеш вставляти дублікати, і це не буде exception. Ну, тут він є enforced. Та? Це є фактично єдиний constraint, більше немає constraint'ів, але він forced. Тобто дублікати ставити не можна. Питання, якщо якісь питання, то ви по ходу пишете. По ходу питання про зміну схеми тоді в такому випадку. Якщо це в нас ближче до реляційної бази даних, чи можна змінювати схему вже з даними, чи не можна, і як? Так, це хороше питання. Насправді, з одної сторони, можна. А можна повторити? Питання? Питання було, наскільки схему можна змінювати. Це хороше питання, тому що, з одної сторони, як розробники коду кажуть, що майже, ну, скажімо, це такий енджин заточений під Big Data сценарій, коли є динамічна так само схема, хочеться мати динамічну схему. Тобто вони кажуть, що з одної сторони додавати колонки до таблиці можна і швидко. Це насправді важливо, так? Тому що ніколи в деяких енджинах це дуже довго. Так? Тобто колонка додається, по-моєму, це о велике від 1, ну, тобто миттєво. Але деякі речі не можна змінювати. Наприклад, не можна там в кінці буде також, не можна змінювати ключ, primary ключ. Не можна змінювати типи колонки, якщо вже колонка задефайнена з типом, інший тип не можна зробити. Тобто, ну, такий баланс. А то, що можна... ключ тільки один? Ну, тобто ключ один тільки і все, чи може бути пара ключів? Один ключ може бути композитний, так, по кількох колонках. Але він є один, так. Ну, врешті, за визначення параметрів. Так, значить, як я вже згадував, коду дозволяє write операції, так? Інсерти, апдейти і деліти, і їх підтримує спеціальний edition імпали для коду, так? Тому що якщо ви імпалу напишете для пакету, там апдейт чи інсерт, то, ну, інсерт так, апдейт або деліт, він не буде працювати, тут він буде. Значить, імпала для коду, там це своя версія імпали, вона працює і підтримується. І тут є також, ну, варто зазначити, що це можна робити через API. Коду має свій API, на відміну від пакета. Та говорив Сашко, що пакет — це тільки ну, storage файл, схема файл, без свого, немає свого API. Коду має свій API, тобто можна робити через JavaScript і Python зараз. Тобто ми на практиці використовуємо Python API, який, ну, так, тобто він трошки відстала від JavaScript, зараз вони його підігнали. Але все можна робити тільки по primary ключу, так як validate, ну, схоже. Тобто не можу я апдейтити по колонці, яка не є primary ключу. Ну, є workaround, але ефективно і швидко це робиться тільки по primary ключу. І, ну, що важливо сказати, що, ну, транзакційність — це як зі світу такого хадупного, ну, тут, ну, немає як такої, є тільки на рівні одного рядочка. Рід операції, скани, та, тобто можна, значить, ну, робити довільного роду скани по колонках, тобто, оскільки у нас є колон-стор підхід, тобто і взагалі аналітичні сценарії, та, коли у нас є таблиця, може бути широка, але ми вибираємо кілька колонок, і вони вказуються, де тут пише, так званий projection. Та, тобто ми кажемо, я хочу колонку першу, п'яту, десяту. І там якусь довільну кількість предикатів я можу додати. І таким чином можна швидко і ефективно вибирати. Фактично довільного роду аналітичні запити можна робити. Ну, тут є такий кусок коду, як приклад. Не знаю, наскільки там він цікавий чи не цікавий, але тут якраз у нас була така потреба деліт операції зробити не по ключовій колонці. Так, тобто для цього, значить, що робиться? От, ініціалізується сканер, я йому вказую, що мені треба витягнути от ключові колонки. У мене primary key по двох колонках. Так? Тобто я спочатку сканером, тобто я читаю всі ключі, які мені потім треба буде делітнути.
з допомогою от предиката, от передається предикат, я йому кажу, що invoice packet і UID дорівнює такий, як мені потрібен. І тоді в циклі ну, запускаються delete операції, в яких я вже вказую значення primary ключа. Потім отлається і флашується, тобто вже тоді якби декоміт. Тобто транзакційність де по колонкам, але по рядочкам, вибачте, але ну, я можу набрати довільну кількість змін, які мені потрібно, а потім я йому кажу флаш, він тобі ну, посилається як один запит на сервер. Далі. Ну, про таймстемпи коротко хочу сказати, що таймстемпи значить, є в кожної ячейки, але це інтернал реалізація. Тобто, на відміну від Cassandra і HBase, коли можна, коли ми вставляємо рядочок, вказувати йому явний таймстемп, грубо кажучи, я можу вставляти рядочки якимось там заднім числом. Ну, тут не можна цього робити, це тільки інтернал реалізації. І, ну, але це свого роду з іншого боку дозволяє робити вибірки на якийсь point in time. Тобто на якийсь момент часу я можу вибрати стан даних, які в мене є в таблиці. Окей? Якісь питання потім? Я не знаю, що ви бачите. Я вас У мене питання, ми колись працювали з Касандрою, і ніцяно стати відмовилися, яка була причина, що якщо додати рядок, а потім робити апдейті багато, то насправді Касандра зберігає ці всі дані видачі рядків, а потім собі там внутрішньо, коли вважає за потрібне, починає з того набору робити один рядок. І якщо виявляється, що ми пишемо дані справно, там ті тобі добу, там ті тобі, то на якомусь етапі вона почує стягувати і. Питання, от такий кейс хороший життєвий, що відмовились від Касандри, тому що вона по факту, коли є посилати запити там апдейті чи апдейті, вона по факту не апдейте, зберігає якомусь там іншому місці, потім це мерджі. Ну насправді тут теж приблизно так. Тобто є якісь. Один сторіч на диску, є область пам'яті, з якою працюють там коду. Спочатку там апдейти чи деліти йдуть, взагалі інсерти ці операції йдуть в пам'ять. Потім там є такі алгоритми, коли вони флашуються на диск, мерджуються, тобто там обмінюються вже з постійним диском. Ну, насправді це підхід схожий. Так? Тобто і. Та, ну, тобто є якісь процеси, які важко контролювати, десь в бекграунді, які відбуваються. Ну, насправді тут підхід є дуже схожий, ну, та, тобто вони відразу не аплаються. Тобто є якийсь сторіч з боку, і memory, і потім є бекграунд процес, який мерджується. Ну, так. Але треба розуміти, що CUDA це є аналітичний сторіч, це не є OLTP. Тобто, коли у нас є, не є робота аплікації транзакційної, для цього CUDA не підходить, а це є аналітичний сторіч. Це більше як паркет, тільки щоб не робити оці воркараунди, які Сашко говорив зранку, якісь такі дуже-дуже накручені. Ну, замість того, щоб не робити цих воркараундів, коли мені треба апдейтити, але не часто, чи делітити, але не часто, то CUDA дозволяється робити досить ефективно. Але якщо коли буде там дуже-дуже багато реквестів на апдейти деліти, то все буде легко. Це більш-менш, думаю, що можна сказати, що такий концерн буде так само. Йдемо далі. Ну, трошки так хай-левел про архітектуру чи побудову ноді. Ну, на відміну від Касанди, але схоже як до Edgebase, тобто є один мастер і так звані таблет-сервери, на яких вже зберігаються дані. Та, ну, сам мастер може бути реплікований. Ми тут бачимо, що це
Маскар показаний тут, що тут може бути він реплікований, і є один, завжди є один лідер і інші фоловери. А, тобто якийсь один активний лідер, інші фоловери. Так само, отут є отак по горизонталі показані таблет-сервери, і таблет-сервери хостають так звані таблети. Тобто дані в таблицях нарізаються на партиції, які називаються таблетками. Ну, ми зараз, мабуть, це теж поговоримо. Тобто, звичайно, якщо ми працюємо з копією Cloudera, то Cloudera дозволяє, значить, Cloudera менеджер включає роботу з кубом. А ми бачимо, що тут у нас якийсь скріншот з аплікації, де тут показано, що є один маскер і три таблет-сервера. Ну, і тут варто сказати, що є куду має свій веб-UI, який, ну, корисно так, щоб бачити різного роду якусь мета-інформацію, взагалі, що зараз відбувається на сервері. І король кудомастера, ну, це такий якби пастух, який наглядає за вівцями, де вони там ходять, де вони скупчуються, можливо, треба перегнати з одного нода на інші, такий наглядач. Щоб, можливо, трошки більше хотів поговорити про таблет сторідж. Як я вже говорив багато разів, це колон стор підхід. Тобто це є такий сторідж для аналітики, де дані зберігаються, він на відміну від більшості звичайних реляційних баз даних не по рядочкам, а по колоночкам. Це дозволяє, це дає ряд переваг. Хто працював вже там з вертікою або там з паркетом, і трошки хто це питання посліджував, то це підхід той самий. Тобто дані зберігаються по колонкам, і оскільки дані типізовані, це дозволяє дві речі. Ефективно компресувати колонки, тобто є інтеджер. Наприклад, якщо інтеджер, я можу застосувати відповідний алгоритм компресії до інтеджера. Якщо це там стрінги чи інші типи, там інші типи компресії. Тобто можна ефективно компресувати, бачите, тут бачите колоночки теж різної висоти. На малюнку це така хороша візуалізація. Тобто я можу ефективно стискати колоночку з даними, що в свою чергу дозволяє займати менше місця на диску, тобто зменшується IO операції, input-output, вичитування з диску. І це по-перше, це одна річ. Інша річ, що в аналітичних запитах мені зазвичай не потрібно всі колонки з широкої таблиці. Тобто якщо там факт таблиця має 50 колонок, мені потрібно там 10, то я не відчитую всі 50, а тільки 10 з диску. І оскільки дані живуть поруч, то оці стани відбуваються ефективно. Що ще дозволяє? Сторідж дозволяє апдейти по ключу робити ефективно. Тобто заяви на продуктивність, це о великий від логарифму n. Від величини колонки, що є, як ви знаєте, це є, вважається дуже хорошим перформансом. І також заявляють розробники куду, що перформанс є консистент. Тобто, це дуже часто така біль розробників, які працюють з бікдатою, що різні сторіджі в різних сценаріях вводять себе не передбачено. Реплікація, трошки коротко вже про це говорив. Тобто таблиця ріжеться на партиції, і ці партиції розкидаються по нодах, і кожен шматочок реплікується на якусь кількість реплік, які ми задаємо. Що треба сказати про партиції? Партиції, значить, це є шматки таблиць, на які ми їх розрізаємо. Там партиції бувають в куду двох типів. Так звані хеш-партиції. Тобто, коли ми розрізаємо дані, користуючи функцію хеш. Це означає, що вони по великому рахунку рівномірно розмазуються по партиції. Тобто, ми вибираємо якусь підмежину primary ключа, і, значить, дефайнимо і кажемо, що от по цьому правилу дані в мене будуть розмазуватися по кластеру. Це дає
Якраз на перевагу. Коли ми розподіляємо дані по хешу, ми знаємо, що дані розмазуються рівномірно. І коли ми хочемо просканувати всю колонку чи більшу частину, то ми можемо добре використовувати паралелізацію, тому що кожна партиція може бути окремим процесом аналізуватися, скануватися. Okay? І інший підхід – це є партиція by range, по рейнджу. Часто використовується власне по якомусь часовому полі. Тобто ми розрізаємо дані по якимось там часовим періодам. На цьому прикладі ми бачимо по місяцях. Тобто ми кажемо, що хочу дані розрізані по місяцях. Відповідно, коли я витягую якийсь там рік, то я можу тільки звертатися до одної партиції, що теж зменшить звертання до диску. І можна комбінувати. Так? Ми можемо нарізати і по хешу, і по рейнджу. Відповідно, прунінг, тобто оптимізація вичитування, може працювати в дві сторони. Тобто, якщо ми кажемо, дайте мені всі дані за цей місяць, прочитаються оці чотири партиції. Та, якщо я кажу, що дайте мені дані по якомусь специфічному там хосту і метриці, тоді по функції хеш також можна буде вичислити якийсь відповідний номер партиції, в якому лежать ті дані, які місця. Це таке, тобто це не є щось таке революційне, я думаю, що це більш-менш схоже, як і в інших інжинах. Це окей, є якісь питання потім? Добре, коротко про реальний use case. Тобто зараз приймаючись в компакті, я не знаю, чи це можна і я показувати, тому не можна, то вони дивиться. Цих байдувається. Думав, що це інтерна презентація, тому не... Скільки є гості, будь ласка, не... Нікому не розказуйте. Все, більше не буде, це загально. Хотілося б насправді більше розказати про живе використання та, на практиці, але насправді це така дуже early development, така дуже початкова фаза на проєкті. Тому так, щоб моторувати великим досвідом чи якимись там бенчмарками власними, хоча я їх трохи робив, але поки що не можу багато чого сказати. Тобто підхід такий, що це є така мега-фреймворк, має бути такий космічний корабель, в якому на вході є різні бізнес-аплікації. Вони мають там такий підхід, все, що всі операції, кожна операція апдейту, деліту, тобто зміну якогось entity в своїй таблиці має випльовуватися в лог по відповідним правилам через FluentD. Ці дані, тобто частина з них з того логу редиректується в Kafka, і потім з Kafka ці дані витягуються і пливуть в Kub. Kub — це такий аналітичний кластер, в якому вже побудована аналітика. Це такий дуже, дуже халяво. Це частина, про яку я мало знаю, це такий просто скрін з такої Я цього не знаю, але я думаю, що тобто, оскільки це логи через проєкт, це частина для аналізу логів. Але якщо чесно, так я мало знаю про інші частини, тобто я розповідав про цей Kafka і Kub. Що хотів би сказати з того невеликого досвіду, який я вже маю про Kub. Що рекомендовано, що раді там. Оскільки це знову ж таки аналітичний підхід, як згадав сьогодні Сашко, оптимальна схема це є стар схема. Тобто, коли ми дані моделюємо таким чином, що івенти або факти, тобто ті дані, яких є багато, поміщаються в факт-таблицю. Факт-таблиця насправді має набір ключиків на дименшени. А якісь такі описові дані живуть в дименшенах. І
оцього, як власне якісь такі конфігурації dimensioning factor, насправді в документації написані по одному. Я коли хотів вживу там робив таку схему, втілював там, реалізовував. Забігаючи наперед, скажу, що в Кубі є такий Slack-канал, який відкритий для всіх. І там реально є розробники Куду. Я вже дуже багато там живу в цьому каналі. Вони мені дуже багато чого допомагали, відповідали. Це дуже круто. Так? Тобто можна, власне, з розробниками вести фактично прямий діалог. Виявилось, наприклад, що по документації всі таблиці треба партиціонувати. Потім я намагався в них вибрати, як краще партиціонувати dimension таблиці. Вони такі, dimension, що це таке? Якого воно розміру? Я кажу, там кілька тисяч може бути рядочно. Для чого її партиціонувати? Тобто партиціонувати dimension таблиці не потрібно. Тобто маленькі таблиці згідно рекомендації розробників. І фактично, це є make sense. Тобто їх нема потреби розрізати на частинки. Оскільки таблиця маленька, вона поміщається в пам'ять там при певних підходах та оптимізації. Її розрізати не потрібно. Але що потрібно робити? В плані реплікації, як згадував раніше сьогодні також Діма, там на попередній доповіді про Spark. Тобто для того, щоб мати ефективні джойни, ми можемо собі маленькі таблиці, які в нашому випадку це є dimension, реплікувати на кожну ноду кластера. Тобто це великого оверхеду по сторіджу для нас не принесе, але це дасть великий бенефіт на етапі джойнінгу. Оскільки в нас схема така by design, що фактично для всіх запитів нам треба джойнити факти з dimension, то ми факти розрізаємо відповідно на партиції і там реплікуємо чисто для фейловера, а два або три реплікейшн фактори. А dimension ми реплікуємо на кожну ноду окремо. І це дозволить зменшити під час джойнів трафік між нами. Якщо підсумувати, тобто replication factor має бути еквівалентний до кількості нодів в кластері. Це для dimensioning. І одна партиція тільки в dimensioning. В фактах рекомендація для розрізання фактів на партиції — це кількість партиції має бути приблизно рівною, скільки є core, CPU core в кластері. Не знаю, у нас там маленький development cluster, на тому 12 кореків CPU, то там не рекомендують розрізати на більшу кількість партицій. Ну, тоді це найбільш оптимально відбувається операції сканування великих таблиць. До 1 гігабайта. До 1 гігабайта вважається маленька таблиця. І що хотів сказати, отут є одна така штука, неприємна також від розробників від нас, що replication factor визначається на етапі створення таблиці. Тобто, і він не можна його пізніше проапдейтити. Тобто, якщо у нас був кластер, умовно кажучи, 10 нодів, коли я додаю нові ноди, то replication factor залишається 10. Так? Відповідно, якщо вже так дуже треба, то треба перестворити цю таблицю з новим replication factor. Якісь limitation, якщо так коротко сказати. Дуже часто в новій версії і дуже багато змін. Тобто вже за останні 2-3 місяці вже вийшло кілька нових версій. Вийшла версія 1.0, вже 1.1 вийшла. І дуже багато всього змінюється. Навіть там, я не знаю, CLI інтерфейси, там робота з кубокластером змінюється. Дуже багато змінюється, і там інколи там старий код вже працює по-іншому, або не так, або це рівно працює. Тобто це така фаза інкубатора була, але зараз мало би бути вже більш стабільно. Є обмеження по типам деякі, і там через Python Libu, наприклад, це зокрема. Тобто обмеження таке, яке найбільше в нас в реальному проєкті не вистачає, це два. Це є відсутність decimal type, тобто якщо ми в табличках
зберігаємо якісь гроші, коли нам треба сума плюс крапка там, центи. Ну, такого немає. Ну, ви, напевно, знаєте, що тримати гроші в типі дабл або флот – це погана практика. Там, це потім вилазять і одні центи вліво-право забагато чи замало. Це одного не вистачає, як workaround домножували гроші на 100 і тримали в big int. А потім на етапі вичитування даних треба ділити на 100. Ну, такий невеличкий workaround. Інший workaround немає типу date і timestamp. Додали в версії, здається, 1.0, додали підтримку Unix time, типу кількість секунд з там, початку. З 10-го року чи мілісекунд, то що не пам'ятаю. Але цей Unix time, він насправді, я тут помилився, він підтримується в Python, а він не підтримується в Impala. Тобто є ще Impala для CUDA, яка ще не встигає всі фічі під себе підібгати. Ну, немає, ну, як сказати, це можливо limitation для тих людей, які прийшли зі світу реляційних баз даних, тобто немає індексів, sequence, тобто auto-increment, так само Сашко згадував. Коли хочеться auto-increment, ну такого немає, треба шукати якийсь set-path. Тобто у нас на нашому проєкті реалізовував цей генерацію сургатних ключів за допомогою Python, за допомогою Zookeeper. А Zookeeper як єдиний такий storage, який синхронізований на кластері, такий workaround для sequence-ів. Ну і там constraint скільки один primary ключ. Я не можу сказати, що я хочу ці інші колонці тримати унікальні значення. Такого немає. Ну і немає транзакційності. Ну, з однієї сторони, якби люди, які вже працюють там на хабуті, вони вже звикли до того, а з іншої сторони, ну, бувають такі сценарії, коли це неприємно. Так, коли там є якась операція кілька підряд, і там звалилося щось посередині, і потім треба думати, як це. Ну, це як з цим жити, ну, можливо, це такий common. Біль для багатьох енгінів Big Data. З таких відомих ще обмежень це рекомендовано більше як 50 колонок в таблиці. Я не знаю, чи це багато чи мало, як в якому. Primary ключі не можна їх апдейтити. І, як я вже казав, там спочатку про схему, коли ми не можемо змінити primary ключ в таблиці, не можемо партиціонування, тобто якщо я вже виділив партицію, то я не можу її розбити на дві частини. Мені треба перескрити таблицю. І типи колонок, вони вже є прив'язані. Партиції насправді там також з одної сторони там можна динамічно потім кодом додавати нові партиції, але ті, що вже існують, ми не можемо розрізати на частини. І там до завершення підходить. Це такий слайд взятий з таких презентацій з їхніх розробників. Значить, ще раз так, значить, що таке CUDA, що не є CUDA. Значить, CUDA це не є SQL-ний інтерфейс, там, тобто це є storage з API, але до нього є SQL-ний інтерфейс, це дві опції: Impala і Spark SQL. Використовуємо Impala. Impala використовується Zoom-дати. Ідеальний такий фреймворк для візуалізації даних у нас використовується Zoom-дата, і Zoom-дата як Data Storage використовує CUDA через Impala. Значить, що варто зазначити, на відміну від паркета, дані мають свій сторідж нативний, так, і не використовують HDFS. І, ну, що варто сказати, що, ну, CUDA хороший, але він, ну, не можна сказати, що він заміняє там повністю чи не повністю HDFS або Edge-based там. А, тобто, паркет в певних сценаріях буде, мабуть, більш ефективний з однієї сторони, так. З іншої сторони, ну, HBase чи Cassandra так само мають якісь сценарії, які, звичайно, будуть працювати краще. Ну, це така, просто також для загального розуміння. Ну, і такий слайд також, який був особисто для мене, ця інформація, ну, важлива, тому що я, якби, прийшов зі світу Data Warehouse, і, зокрема,
MPP, там без дистрибутивних варехаузів, таких як HP-вертика. Так? Тому що HP-вертика це так само, ну, це є Data Warehouse Engine, який можна деплоїти на кластері. І, ну, насправді дуже хороший, хоча, ну, напевно, треба сказати, що доволі дорогий, але дуже хороший. І, ну, наприклад, для себе, там, ну, значить, важливо розуміти, які є різниці все-таки, тому що багато чого я розказував дотепер, вони, ця функціональність підтримується в таким класичним MPP Data Warehouse. Значить, ну, значить, що спільного, це є швидкі аналітичні запити, ну, можливість інсертів, апдейтів, делітів, як я вже згадував, там є доволі очевидно. І, значить, в чому відрізняється там? Ну, тобто, коду каже, що коли в нас є якісь стріми, то, от, власне, інсерти, швидкі інсерти, fast streaming, він зазвичай є ну, краще працює. І, ну, краща інтеграція з Hadoop, тобто, деплоюється там. Оскільки Cloudera супортує, супортує Cloudera в своїх дистрибутивах, тобто можна використовувати якийсь такий тулсет, який там вже надає Cloudera або інші Hadoop дистрибутиви провайдери. Але, ну, які є мінуси, це є, ну, фактично немає функціональності додавати великі батчі даних. Тобто я такої функціональності не бачу. Якщо чесно, ну, не було потреби, тому що у нас більше такий стрім підхід. Але, ну, фактично немає можливості додавати великі батчі. Тобто завжди будуть все-таки вони проходити фазу. От, якщо є MPP Warehouse Vertica, то там є можливість через цей леєр, який є in-memory, який спочатку заходять дані, а потім флашується на диск. Так, то, або напряму на диск, в вертиці. То тут, ну, завжди все заходить через ворота, які є in-memory. Тобто, якщо ми хочемо дуже великий кусок даних ставити, то це все одно треба буде зробити через ці ворота, які є іменно. Ну і відсутність підтримки транзакційності в класичному розумінні цього слова. Там, ну, це все. Ресурси насправді легко знайти в інтернеті, якщо ви наберете Apache Kudu, тобто є такий вхід Kudu Apache.org. Там є такий white paper, який, можливо, не відразу там знайдеш. І, як я вже згадував, Slack-канал дуже крутий, тобто там реально, ну, видно, що вони просто зацікавлені в тому, щоб люди пробували, скачували Kudu. Ну, я, наприклад, після того, як я трохи активно там щось постав в Slack-у, до мене постукав окремо приватно там їхній головний архітектор, такий Тодд Ліпкон, ви знаєте, з Cloudera, такий відомий, який дуже часто виступає на різних конференціях, і мене там питав, що я там, що я так цікавлюсь Kudu, які там мене use case, там, ну, якісь такі речі. Ну, тобто їм це, вони реально зацікавлені в тому, щоб втілити швидше в життя, щоб люди не швидше використовували. Ну, давайте ще якісь запитання. CD, та, ну, тобто це дуже легко, оскільки підтримується insert і update, то це без проблем. Аутоінкременти через Кіпа. Аутоінкременти кастом, напевно, на титоні через Кіпа. Ну, а там багато. Ну, даних це як має бути багато, наразі, щоб наразі, ну, на Dev Environment немає багато. Я там пробував генерити багато, ну, але це завжди, коли ти генеруєш дані, це завжди така трохи штучна. Штучний такий сендбокс. Важко висновити до кудок. А ви дійсно щось те, що ви в плані стабільності, я ж кажу, мені теж важко сказати, оскільки, ну, перше називаємо мене на журі. Журі, це така теж форма. На 100% надійна. По-друге, постійно щось відвалюється. Ну, постійно щось відвалюється, але, ну, щоб це сказати, що це Kudu, я, ну, не можу сказати. Тобто,
оскільки нові версії, у нас поки що є такий підхід, оскільки це такий ранній development stage, ну, ми постійно беремо останні версії, відповідно. Дуже часто передеплоюємося в сам клас. Так як дані можна дітати, і при цьому вони розкидані по кластерах у вас, по дебутах, як забезпечується цілісність? Це ну, дітається по ключу. Там, тобто на рівні рядочка Кубо гарантує, що там операція в райто пройшла успішно на рівні рядочка, на рівні одного ключа, там апдейт інсерт пройшов успішно. Там. Але у вас цей dimension, наприклад, є на кожному сервері. Ви щось дітаєте, цей момент після себе запав, який, як ви визначите, яка які записи актуальні? Mm-hmm. Ну, тобто. До консистенці левелу. В Cassandra є консистенці левелу. Тут є консистенці левелу чи нема? Типа quorum, там all, one, two. Ну, є. Тобто, ну, є реплікований, так? Тобто, і якщо там більшість нодів є up, то ну, операція скану відбувається, операцію. Ну, і працює і в read, і в write. Якщо, ну, тобто, якщо є у нас 10 операцій, і оскільки ну, всі вони порядочні, так, тобто може бути, що 5 відбулось, 5 відбувалось. Так, ну, це те, що відсутність транзакційності, це, ну, це проблема, я це згадував. Таке є.